Представляємо вашій увазі арт-лампу «Абстракція» від Pride and Joy. Характеристики: матеріали – натуральне дерево, метал, гіпс та автозапчастина. Висота – 76 см, ширина – 57 см, довжина – 46 см. У комплекті – димер. Придбайте в онлайн-магазині елітних подарунків «Фама» цей витвір мистецтва, що так і притягує погляд. Загадкові риси обличчя, плавні геометричні лінії та кругла форма лампи поєднуються у химерний ансамбль із золотавого металу. Ця магічна лампа стане чудовим стилістичним акцентом в інтер'єрі вашої оселі.